Скільки днів терористи не віддавали тіл? Багато. Можливо, біля тижня. І оце було головне питання. Але ж це літо, це жара, так. І тіла у полі. Так, це правда. І це жар. Було спекотне літо, було приблизно біля 25 градусів, наскільки я пам'ятаю. Всі тіла були, я буду говорити, були розкидані просто по великій площі. Зрозуміло, що треба було зберегти рештки тіл для того, щоб потім їх ідентифікувати, щоб можливо було їх поховати. І тоді, в принципі, вони все зробили для того, щоб вони днів 5 взагалі нікого не допускали. І не могли зайти, ніхто не міг зайти на ту територію, навіть при міжнародному посередництві. Причому так, домовлялись, добре, все, заходимо. Заїжджають міжнародні фахівці, зразу починаються мінометні обстріли і так далі. Більше того, вони почали там будувати укріпрайон. Тобто вони укріпили свої військові позиції, щоб ми штурмом туди не зайшли. Але ми точно говорили, і тоді були по лінії військових, всі команди віддані на те, щоб жодного пострілу, жодного... ніяких військових дій не проводилось. І, в принципі, українські військові цього не робили. А ті постійно провокували, щоб не дати зайти. Бо а коли що... зайшли, це був жах. Ви відправили потяг, да, з холодильними установками, з рефрижераторами. Який... Одразу. Ми одразу сформували відповідний ешелон для того, щоб направити його ближче до території, яка була тимчасово окупована і де сталася ця це терористичний акт, один із терористичних актів, тому що сьогодні кожен день ми бачимо терористичні акти Росії, масштабний, з масштабними жертвами. І він стояв. І потім цей ешелон, він стояв, ці вагони рефрижератори. Але міжнародники почали працювати при посередництві ОБСЄ про те, щоб віддати тіла. І, в принципі, вони не віддавали. Тобто вони просто, я так розумію, що вони намагались приховати всі деталі того, що відбулося, зачищали територію, але все рівно вони не змогли цього зробити, тому що в той же час там різними методами, способами теж відповідна робота наша велась в цьому питанні, щоб забрати максимально фрагменти літака і вузлів, по яким можна було визначити, що відбулося. Ну, я хочу спитати саме про те, як саме вдалося забрати все ж таки тіла і потім і рештки літака, і вашу роль, особисто вашу роль в цьому, тому що я ось зацитую з книги Анатолія Матіоса, який тоді в цьому безпосередньо теж брав участь. Цитата. К чести, мужеству и неординарности Владимира Гройсмана он смотрит на меня, как на представителя Генеральной прокуратуры СБУ, и спрашивает, что делать. Я говорю, пошли звонить. И тогда, вопреки любым протоколам, любым предостережениям, которые бывают в таких случаях, с помощью первого заместителя на тот момент Донецкая ОГА Андрея Николаенко, мы получили телефон Пургина. УВК Пургина. Скажите, будь ласка, что тоді було? Про що ви поговорили з цим бойовиком, хто він взагалі такий? І як вам вдалося його переконати? Які у вас були аргументи? Ну, це по великому рахунку, я навіть не дам відповіді, як це вдалося, але це виглядало як чудо, тому що всі міжнародні організації пробували це зробити і якось не виходило. І я ж очолював цю комісію, і ми регулярно проводили засідання. Я от як пам'ятаю, на цьому поверсі Кабміна, в одному із залів я провожу засідання, і я бачу, що всі зайшли в глухий кут. Mm-hmm. Ну, тобто, майже вже ні в кого немає ніяких ідей, як це зробити. І я потім пам'ятаю, що я подивився так направо, і там сидів Анатолій Матіос. Я його не знав тоді, так візуально можливо. І я так на нього дивлюсь, а він мені дивиться в очі. І я йому так головою... Ну так, знаєте, запитую, робите, ну що? Да, що? А я бачу, що в нього щось в очах є, кажу, що? А він каже, він так кивнув мені головою, каже, можна я підійду? Я кажу, будь ласка. Він підходить до мене і каже, є тільки один варіант. Один варіант. Більше варіантів немає. Я кажу, який?
Він каже, він дуже ризикований. Я кажу, ну все в житті ризиковане. Я кажу, який варіант? Він каже, тільки прямі переговори з цими виродками. Я кажу, хто має вести переговори? Він каже, ну тільки ви. Я кажу, як ви це себе уявляєте, яким чином це можливо зробити? Він каже, я зараз знайду телефон, і я вас з'єднаю. Я кажу, впевнений? Він каже, 100%. Але, каже, можуть бути проблеми у вас. Я кажу, да, ну будуть, значить будуть. Я кажу, давайте телефонуйте. І він вийшов, потім повертається, дуже швидко він повернувся. Каже, все, є зв'язок, Пургін, я навіть прізвищ, Пургін, значить, можна йому дзвонити. Кажу, пішли. І ми вийшли з ним в коридор. В тій залишили штаб, залишився сидіти, комісія. Він йому передзвонив, я поряд стояв. Він каже, отак і так, я такий-то, такий-то. Значить, з вами хочу говорити, значить, віце-прем'єр, він уповноважений про цю історію. Він погодився зі мною розмовляти, я зразу взяв слухавку і прямо при Анатолії Матіасі кажу, ну, представився, він представився. Я не пам'ятаю, як він представився, то було без різниці. І ми почали з ним розмову. І він категорично почав говорити, ні, це неможливо, це взагалі просто. І потім я йому сказав такий, просто таким людською мовою, декілька там таких, ну, мені здавалося, правильних слів з точки зору людських, з моєї точки зору. Я не знаю, чи він їх зрозумів. Я йому сказав, слухай, ти, кажу, розумієш, там лежать діти, там плюс 25, там жінки, там люди, там, ну, вони розкладаються, там катастрофа. Невже, кажу, ти, Господа, не боїшся, що от така історія? І от, ну, я так емоційно з ним говорив про те, що тобто я, в принципі, обмалював ту картину, що там зараз відбувається. Да? Кажу, в мене стоять вагони, я готовий їх забрати. Це ж, кажу, тіла. Хоча б придати їх землі, рідні, близькі. Ти ж зрозумій. І він каже, я не можу вам дати відповідь, мені потрібно 15 хвилин. Я кажу, ну, треба так треба. Хоча я розумів, що там, ну які, ну це вбивці, ну які там совісті у них і все інше. Але все рівно в мене був такий порив, знаєте, чисто людський. І через 15 хвилин він передзвонив, я взяв трубку, і він мені каже, ладно, убедил, я віддам тобі тіла. На ти, да? Да, от, ну так, там мені яка різниця, хоч на ти, хоч без імені, мені яка різниця. Головне, що він тіла погодився віддати. Петя, да. Я не повірив в це. Справу роби. Так, да, ми сконтактували, визначені механізми перетину, значить, нашого ешелону, і вони туди заїхали, наші рефрижератори. І як вони заїхали, вони ще теж там якийсь певний період часу не загружали, потім завантажили і не відпускають. І я тоді зрозумів, що, напевно, вони просто сказали, ну, надурили, да, з точки зору того, щоб забрати наші рефрижераторні вагони, щоб погрузити ті тіла. Але і це мене вже влаштовувало, тому що я розумів, що вони хоч ці рештки тіл будуть збережені. Але потім ми продовжували говорити, і в якийсь момент, я був в столиці, бо я часто їздив і в Харків, ну як у нас була така там база, і в якийсь момент вони випустили вагони.